Продовжуємо випуск. Народний депутат України Микола Томенко у співпраці зі своїм колегою Олександром Шевченком в Івано-Франківську вже традиційно подарували у місцеві школи, виші та позашкільні заклади українські щорічники, навчальні посібники, аудіоматеріали. Бачили новинки і наші кореспонденти. Подаровані матеріали покликані допомогти у роботі вчителям, викладачам, бібліотекарям, школярам, студентам та загалом усім, хто цікавиться українською історією, літературою, традиціями, архітектурою. Це проекти просвітницькі для позашкільного навчання, для шкільного навчання, для студентів, для бібліотек, ну, для просвітницької справи, яку, власне, робила просвіта в кінці 19-го, початку 20-го століття. А зараз, на жаль, ніхто не робить. І я регіони вибираю за таким принципом. У мене є партнери, з якими ми працюємо. Тут у мене давній партнер Олександр Шевченко, ми вже не перший раз це робили. І от за традиційною схемою ми працюємо. Це ці центри методичні позашкільної роботи, це школи, це бібліотеки і це вузи. Микола Томенко також анонсував відкриття нових сайтів, де будуть у вільному доступі всі українські фільми, і звідтіля їх можна буде скачувати безкоштовно. На черзі реалізація інших запланованих проєктів. Три такі напрямки дуже важливі, не тільки просвітницькі, і по туристичних проєктах, ну я як ідеолог «Семи чудес України» і Олександр Шевченко, який так само активно намагається просувати регіон загалом і туризмом займається. Причому я б сказав, що часом навіть ми світоглядним туризмом займаємося, тому що згадайте, скільки проєктів було, коли діти з Східної України приїжджали. Тобто це є дуже важливе. Не просто сказати, от у нас тут хорошо, тут у нас гори, у нас Буковель, у нас історико-культурні там об'єкти якісь Франківську, а важливо, щоб вони приїхали і трішки дізналися, і ми об'єднали Україну. І, звичайно, третій напрямок дуже важливий, і ми хочемо активніше тут працювати з Олександром. Я віце-президент Національного олімпійського комітету і почесний президент Федерації біатлону. І ми мріємо про те, що все-таки на Франківщині ми заведемо міжнародні змагання з біатлону. Щодо матеріалів, які презентував нардеп цьогоріч, то їх планують подарувати не тільки вишам, бібліотекам та школам міста. Отримають подарунки і сільські заклади освіти.